У Лубнах знайшли міну часів Другої світової війни. Про небезпечну знахідку у середмісті – далі у сюжеті. 13 січня місцевий житель виявив за гаражами біля старого кінотеатру в центральній частині міста Лубни вибухонебезпечний предмет, зовні схожий на міну, після чого зателефонував до місцевої пожежної частини. Виїхавши за викликом, рятувальники встановили, що вибухонебезпечним предметом є міна 82-го калібру часів Другої світової війни. Місце знахідки було огороджено і охоронялося працівниками Лубенського відділу поліції до 14 січня, коли приїхали піротехніки з міста Полтави. Аварійно рятувальна група загону ГУ ДСАНС в Полтавській області вилучила вибухівку і в подальшому її було знищено на полігоні в селі Хитці Лубенського району. Шановні жителі міста Лубни та Лубенського району, дотримуйтесь завжди основних правил поводження з вибухонебезпечними предметами. А це саме, в першу чергу сповіщайте за телефоном 101-102, не чіпайте ніколи ні в якому разі дані предмети, забезпечте до прибуття працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій охорону даного місця події.